Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. На аеродромі Сокерхіно в Костромі спалахи бавовни та різкі хлопки. Падіння невідомого безпілотного апарату пишуть анонімні телеграм-канали. Як зазначається, в останні тижні аеродром використовувався у військових цілях та для ремонту важкої техніки. Там організували виїзний польовий ремонтний цех, оскільки в Костромі хороша залізнична розв'язка з рукавами до аеродрому. Крім того, там тренувалися іранські інструктори, передають джерела. Проте, як пишуть джерела, у безпілотників були свої плани на це. Бавовна велкам. В той же час, за даними Сил оборони України, найближчими днями війська РФ знову можуть збільшити кількість атак дронами камікадзе. Очікується нове постачання безпілотників. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі національного телемарафону. На цьому етапі можемо констатувати, що їх стало менше і їх використовують більш компактними групами по 4-7 одиниць. Це може бути пов'язано з тим, що вони очікують нових поставок і буквально за кілька днів будуть посилені ці атаки. У них є домовленості, є поставки і є плани продовжувати застосовувати дрони, зазначила вона. Гуменюк додала, що в більшості випадків атаки дронами камікадзе по півдню України відбуваються зі східного узбережжя Азовського моря. З осені минулого року РФ систематично завдає ударів по Україні дронами камікадзе іранського виробництва. З травня ці атаки почастішали, їх окупанти використовують паралельно з ракетами. У більшості випадків сили української ППО збивають ворожі безпілотники. Уламки дронів можуть падати на цивільну інфраструктуру. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!